На даний час проводяться слідчі дії щодо першої та іншої автопригоди, адже виникла складність в тому, що люди, які прийшли першими з цих сіл на допомогу, вони забрали мотоцикли з місця події. І зараз ми констатувати, які причини були даної автопригоди, досить важко. Однак, як одна і друга автопригода, вони були скоєні в темну пору доби, тож це ще раз засвідчує про те, що люди, які керують транспортом, чи навіть і пішоходи, які виходять на проїзну частину, повинні бути досить обережними.